вас вітаю, шановні друзі. Традиційно цій порі на телеканалі ЕКО-ТВ ми розпочинаємо нашу передачу від першої особи. Для вас, як і завжди, із задоволенням працює ведучий Сергій Дойко. Я нагадаю, принагідно, в нашій передачі три блоки, три гості. Ми обговорюємо найбільш дискусійні, найбільш цікаві, актуальні теми і питання, які без перебільшення турбують нас усіх щодня, щогодини, якщо хочете, щохвилини. Це економіка, це політика, це соціальне життя. Ну, зрозуміло, йдеться сьогодні, принаймні, дуже багато чого писали ЗМІ про майбутню прес-конференцію президента України. Що буде сказано, принаймні, спрогнозувати, змоделювати. Все це, як кажуть, можна. Будемо говорити про ситуацію на Сході, будемо говорити Україна в міжнародному, так би мовити, контексті і площині. Ну і внутрішня політика, як і зазвичай, це і ситуація з парламентом і у парламенті. Ну і, власне, ті всі відставки, кадрові, ротації у Кабміні, які так само сьогодні більше дискутуються, якщо хочете, ніж сприймається однозначно. Одразу наголошу, вайбер в нас продовжує бути, нічого тут не міняється. 093-323-7164, ви на вашому зараз екрані бачите цей номер, раптом у вас є можливість написати, а долучитися до прямого ефіру і голосом сказати по телефону, ну, можливо, вам не дуже зручно або не дуже комфортно, пишіть ваші тези і запитання, я буду озвучувати. В нас є пряма трансляція на YouTube-каналі ЕКО-ТВ. Немає раптом можливості, або є зараз, через 5 хвилин немає можливості на великому екрані подивитися гаджет, YouTube, і ви все бачите, ви все чуєте. Ну і, власне, телефон прямого ефіру, коли ви можете нам зателефонувати у прямий ефір і висловити свою точку зору, поставити запитання гостю, не погодитися, погодитися, тільки я вас дуже прошу. Це прямий ефір, це відповідальність. Ваша, наша. Ви ж не просто глядачі, ви співведучі цієї передачі. Тому коректно висловлюйтесь і будуйте ваші запитання. Емоції, в мене їх не менше, ніж у вас, але намагайтесь все ж таки коректно. Телефон 0800-217-762. 0800-21-77-62. Долучайтеся, ставте свої запитання, висловлюйте свою думку. Я із задоволенням представляю і запрошую до розмови першого гостя, політолог Олег Саакян. Пане Олеже, добрий вечір, тисну вам руку. Дякую, що прийшли, знайшли час. Проходьте, будь ласка, да, і продовжимо вже в такому форматі, звичному більше, нашу з вами розмову. Значить, 2 роки президента Зеленського, є інформація, що на 20 травня буде зорганізована його велика прес-конференція. Я так розумію, це буде і підсумок того, що було, що вдалося досягти, що не вдалося, так хочеться, звичайно. Ну і, очевидно, якісь дороговкази, як держава буде далі розвиватися. Що би, на вашу думку, мав би суспільству сказати пан Зеленський з точки зору позитивів? Прошу, будь ласка. З того, що було? Чи так. З того, що хоче? Давайте було? Спочатку з того, що було. Давайте я трішки в сторону взагалі відійду. Давай. Мені здається, що одна з ключових інтриг в суспільстві зараз навіть не в тому, що скаже, чи що проанонсує, а в тому, як відбудеться ця прес-конференція. Тому що ми пам'ятаємо першу його прес-конференцію, це був фудкорт, після чого це була імітація американської прес-конференції на Галявинці з Зеленим газоном. Що на зараз нам приготують, поки що питання. Але мені здається, що це буде щось більш серйозне. Має. Тому що те, як організовується прес-конференція, напряму пов'язано з тим, який образ президента хочуть збудувати у вже суспільстві. Вже надалі. Безумовно. Очевидно, і якщо на початку це був рубаха-парінь, свій в політиці, то це був цей фудкорт, молодь, креативно, то, що люди ходять за вікном, і, як казав, всі ж знають, що бандит от видіть, і показував на вікно, і показував, що люди там ходять так, за вікном. Так, так. То після чого спробували імітацію такого західного американського умовного політика з галявинкою на подіум, трішки вище, ніж всі. Але з усіма на одному рівні. І тобто, люди не ходили, так? Тобто вже не поруч сидить, так, а вже дистанційно. І трішки вище, так, не сильно. Але тим не менше, так. Але вже. То зараз мені здається, що Зеленському буде додавати якогось більш рішучого образу, більш серйозного. Тому що чим користалися опоненти? Зокрема тим, що Зеленський не особливо відповідав уявленню про президента, який є стереотипно в суспільстві. Умовно кажучи, Петро Олексійович
виступав з позиції майже діючого президента. Всі заяви так робилися, тези для ломів, які співпрацюють з їх політичною силою, і представників політичної сили. Все позиціонування було на тому, що він діючий президент. Чим користалися? Тим, що у суспільстві, у патріотичному сегменті відчувався вакуум президента. Зеленський не виглядав для них як той президент, якого вони хотіли би бачити. І на іншому кінці електорату був вакуум президента, як його собі уявляє виборець колективної партії регіонів. Бо хто такий президент звідтиля? Для патернального цього виборця. Це той, хто рішучий, хто може по столу стукнути. Пам'ятаємо, на початку Зеленський намагався імітувати десь Лукашенка, і оце вийде звідси розбійник. Це було саме на цього виборця. Заправду, він не проросійський, цей виборець. Так само, як патернальний є і в тих, кого можемо відматкувати про український. Так, так. А коли ми беремо так трішки пошкрябом, то про український там також різні. Є проєвропейські, є антиєвропейські, але проукраїнський, консервативний виборець. Тобто не так все однозначно, так. Оці от ділення на табори, взагалі стінка на стінку, про європейський, про східний, про український, про російський. Це є дуже серйозна маніпуляція. Бо йдеться про те, що в таборі всередині теж люди різні. Абсолютно. І дуже часто там абсолютно йде накладання навіть людей. І з'являються, скажімо, ті ніші електоральні, які є більш знаковими, але вони менші і не видні на цьому от загальному радарі, коли стінка на стінку. Зрозуміло. І Зеленський зараз, скоріш за все, буде виступати в такому образі вже більш так західно, так ще не дистанційовано від суспільства, але вже президента дріб головнокомандувача. Тому це буде більш різка лексика, скоріш Зрозуміло. За все. Відповідно, і теми, повертаючи до відповіді на ваше питання. Так. Це, звісно, буде Медведчук. Це, звісно, буде протидія п'ятій колоні. Це, звісно ж, буде протидія криміналітету, вори в законі, тощо, оці от ініціативи РНБО. Себто однією з милиць його на сцені, це буде саме питання, яке можемо віднести до корупції, очевидно. Оці всі події, пов'язані з Медведчуком, про що ви говорите, проти корупціонерів, оці всі речі. Оце все, що виселяються люди відомі в суспільстві, з державних дач, там Кончазав, Пакозин, там оці всі речі. Тобто, оце очевидно і робиться задля того, щоб прийти і сказати, дивіться, от конкретика тут, конкретика тут, конкретика тут. Я думаю, що зараз останнім, скажімо, елементом, без якого не оголошували прес-конференцію, стало подання на відставку Степанова. Тому що друга тема після проросійської п'ятої колони, антикорупції, еліти старої, які він себе протиставляє, це якраз питання охорони здоров'я. Оця протидія олігархам, очевидно, так само десь от в цьому першому, звісно, так би це, мовити. Це туди буде. В сегменті, так. Зеленський буде говорити про те, що в нас є здобутки, а далі буде ще. І оце три крапки, які він залишить, оце і буде, в принципі, скажімо, дороговказом. Конкретики, я не думаю, що якось з'явиться. Але так, десь люди зрозуміють, що десь в цьому річищі воно і піде. Можливо, що далі буде. І це той післясмак, який має залишитись у виборця. Так, щодо пана Степанова. Охорона здоров'я. Так. Тут все набагато гірше. Так. І Зеленський, звісно, є заручником власної штези, що ми є як там, майстрами спорту з боротьби з коронавірусом. Так. Ну, вже тільки ледаще, по-моєму, покипкував цю, що, на жаль, ми все ж таки далеко не в лідерах. Так. Хоча на полях зазначу, що введення, на мою особисту думку, введення локдауну жорсткого на самому початку, рік тому, воно нам дало виграти час і дійсно збило хвилю захворювання ще на низьких числах. Тобто кипкувати з того, що українська влада весь час обіцяла, що вакцини будуть вже на позавчора, і тестування в нас буде найкраще в світі, а воно не відбувалося, можна і потрібно, але з водою не треба вихлопнути дитину. Є окремі випадки, окремі перемоги, які не потрібно дискредитовувати, в яких і українське суспільство себе проявило відповідально, і українська влада спрацювала. Збіг обставин, конкретні люди, які опинилися в правильному місці, фахові люди, чи інституції десь налякалися і спрацювали, так. Але тим не менш це вдавалося. Поруч з тим яскравих перемог тут немає. І тому потрібно було піти по класичному, відпрацьованому сценарію, коли знайдено винуватця відповідального і його покарано. Ви знаєте, пане Олеже, тут давайте я додам трошечки. Воно, звичайно, все ви правильно говорите. Коли от сфера іде щось не туди, звичайно, є там чи міністр, чи там прем'єр-міністр, з огляду на те, який там рівень, яка важливість питання, то та людина, звичайно, сприймається як винна, і на когось там собак всіх там спускають, а когось просто чик звільняють. Наступне моє запитання, а чи інша людина впорається, коли чинний міністр 14 мільярдів оголошує, треба суму, а йому дають мільярд. От ви знаєте, можна скільки завгодно накидати, закидати, що завгодно.
Але ну давайте от відверто скажемо, що якщо йдеться про такі речі коштовні, а це без цього ніяк, да ще й в сфері охорони здоров'я, ну не можна за мільярд зробити те, що можна зробити за 14. І тут на міністра можна... Ні, це не те, що я тут адвокатом є міністра. Я його то знаю, але так не настільки, щоб уже тут, знаєте. Але просто, ну коли 14 треба, а дають мільярд, ну ви розумієте, правда? Ну не туди, не сюди. То, я так думаю, міністру теж буде що сказати. Звісно. І чи буде в нього можливість щось сказати? Парламент же буде, да, приймати його відставку, тобто він же має зі звітом вийти. Як, до речі, би і прем'єр би вийшов, би і щось би десь би прозвітував. Правда же ж? Як ви вважаєте? Програми дій уряду нема, то ж звітувати не треба, що називається. Почекайте, тобто, а що ж вони роблять? У нас ну, програма звісно, дає індульгенцію на рік. Звісно. Але ж, ну, коли Кабмін працює, то очевидно є про що звітувати. У мене теж програми діяльності немає. Сценарій я пишу сам для себе. І вважаєте, що її немає. Але якщо мене запитати, у мене ж є 49-та передача сьогодні. У мене є що прозвітувати, що сказати за 49 передач, які я маю честь вести на цьому телеканалі. Прошу. Але у вас завжди є глядач, є рейтинги, є кнопка глядача, і він голосує онлайн, ну, що так, називається. Це а випадку з урядом такого нема. Я іронізував, звісно. Ну, що зрозуміло. Якщо так, уряд не спирається на підтримку більшості, якщо уряду не вдалося отримати голоси, навіть власне фракцію, на яку він спирається, то цей уряд існує в вакуумі. Він не має підтримки парламенту. Степанов так дійсно все погано робив, на вашу думку? Ні, я не думаю, що Степанова потрібно повісити момент, всіх собак, абсолютно ні. По-перше, система охорони здоров'я розвалена була і деградувала десятиліттями. Раз. Корумпувалася, деградувала тощо. Так. Два. Так. Відток молодих професіоналів-спеціалістів. Чому медикам не дали втричі більшу зарплату, як обіцяли? Тобто ви ж обіцяли. Хочете цей випадок? Я не знаю от прям його настільки, щоб зараз на кінчиках пальців все розписати. Ну, але певні думаєте? Аспекти давай так, я як знаю. Ви думаєте? Ні, так. Але певні аспекти я знаю всередини. Так. А коли з'явилось політичне рішення, що заплатити лікарям додаткові гроші? Так. Прийняли його, а потім пішли реалізовувати, виявляється, нормативна правова база не дозволяє цього зробити. Так, і воно так треба було ж спочатку, може, почати з АБОВО, да, від яйця, подивитися, наскільки це все ну, вкладається, да? А потім вже назвіть мені обіцяти. Хоча б, назвіть мені хоч якесь рішення поставлю в Україні, я вам запитання, яке вкладається цілковито. Яке да, реально там зроблено, то, що ви називаєте, воно ще має певні елементи і комунікації. Ну, то, що це називається good governance, або хороше управління, так, або ще частина концепції публічного адміністрування. Тобто є теоретична основа і практична, як правильно це робиться. І вона вивчається в університетах, якщо люди вивчають політологію, або державне управління, або публічне адміністрування, якщо правильно сказати на європейського, тому що державне управління це такий радянський рудимент. Направду, всюди це публічне адміністрування. Ви вважаєте, що під цю обіцянку да, не підвищити, а втричі збільшити. Тобто там не так просто на скількість то підвищити. Тоді би медики, би, очевидно, би і не скаржилися. Ну, підвищили там в півтора рази. Ну, значить, ну підвищили ж, правда? Коли сума йшла чітко в три рази, то парламент міг би просто зібратися на якесь там позачергове засідання, де проголосувати. Чи, може, в нас парламент проти? То тоді хай голова фракції монобільшості або голова Верховної Ради скаже, я так подивився, парламент, очевидно, проти, щоб медикам збільшували зарплату. А хто парламент? Візьміть на себе відповідальність тоді. Парламент – це слуги народу. Самим собі по ногам стріляти? Ну, ні, почекайте. Не так немає того, щоб це чого обіцяти тоді. Зайняло більше місяця, точно, вже не пам'ятаю, два місяці, по-моєму, десь. Зайняло те, щоб знайти нормативно правове обґрунтування, змінити певні постанови і знайти можливість, як можна виплачувати медикам в сьогоднішній ситуації. Так. Тому що інакше, якщо йти через парламент, так, то потрібно закон, перше читання, друге читання. Більш того, потрібно показати, де ці гроші взяти в бюджеті, а їх звідкись потрібно виняти для того, щоб лікарям. А якщо я думаю, виняти, якби було де взяти, то вже було б і перше читання, і другого не було, впливу, а одразу було б в цілому. Вмикаються групи впливу, тому що бюджет вже порізаний. Ну, а плюс це був рік стагнації. Відповідно, гроші потрібно було багато куди, і потрібно було урізати в цілому. Ну, відповідно, тут трішки інший механізм. І в парламенті це зайняло півроку, от просто до бабці не ходили, а швидше б це прийняти не вдалося. Так. А зрештою, пам'ятаємо, скільки в нас створювався ковідний фонд. Так само це зайняло доволі серйозний час, саме тому, що це через парламент є процедури. Так. Хтось затягує, хтось торгується, це як завжди. Так. А колективний орган. Так. Він з одного боку є запобіжником від багатьох речей, але з іншого боку не найкращий радник, коли потрібно швидко тут і зараз приймати рішення. Ну, бо колективний орган, ви праві. Саме це і стало мотивацією для створення ковідного фонду. Угу. Але угу. І там, що було в нас, там змішали гроші на дороги і змішали гроші на медицину.
І нічого поганого не було в тому, що потрібно будувати дороги, інфраструктурні проекти, садочки, лікарні, школи, тому що так, це направду. Назвіть його якось по-іншому тоді. Не це направду фонд. Нам врятувало частину падіння економіки. Угу. Є прорахунки економічні, наскільки ВВП міг впасти сильніше, якби цього не було. І для порятунку економіки від впливу ковіду це був абсолютно правильний крок. Але засунути в ковідний фонд, коли всі парламентарі голосували за те, що це гроші на медицину, то це виглядало як обман. І оця омана, вона, звісно, грає в владі вже котрий місяць, вже більше року, грає в мінус. Тому що весь час критикують, дороги будують, а в лікарнях немає кисню тощо. Ну, дивіться, голова комітету відповідного профільного сказав, пан Радуцький, що питання про відставку пана Степанова порушили з причини провалу ковід-вакцинації. Ну, очевидно, ну, з огляду на те, що парламент, у нас вже ж парламентсько-президентська форма, да? То я думаю, то в принципі і до парламенту, от ви правильно говорите, і до профільного комітету 100% запитань, можливо, не менше, ніж до пана Степанова. І, до речі, і Шмигаль те саме повторив, що це через вакцинацію. Ну, я зайду з іншого боку. Так, якщо давайте. Зараз змінюють міністра охорони здоров'я, чи вірю я, чи ви, чи глядачі, що ситуація зміниться отак? Ні. Я не вірю особисто, не знаю, якщо 14 мільярдів не дадуть, так я і не повірю ніколи. Інституційно, система, яка розвалюється, ми з вами сказали. Далі, медики молоді, які вже роками просто виїжджали за кордон, тому що тут просто працювати за 3 копійки вони не будуть. Тобто виснаження спеціалістами, і цього горизонту не було змін жодного покращення. Абсолютно, абсолютно. В розумінні того, що потрібно залишатися, і вони можуть очікувати якісь перспективи. 3. Нестача грошей. Абсолютно зрозуміло, що вона існує в системі. 4. Забюрократизованість системи, відповідно, неможливість приймати швидко рішення. 5. Корупційні зв'язки, інтереси тощо і призначення людей по системі, які корумповані і пов'язані. Це сфера така, дійсно. Відповідно, хто би не прийшов зараз, до Степана в мене є об'єктивні претензії, але я виступав за те, що його знімати ще донедавна не потрібно було, поки в нас не запуститься вакцинація. Тому що тоді будь-хто наступний, хто прийде, міг би сказати, ой, да на мені залишили повний бардак, і відповідно через півроку тільки почнемо. Це був завжди спокуса була, те, що от час розкачатися і так далі, і на Степана можна було поїсти все. Зараз, коли вже плюс-мінус контракти по вакцинах підписані або вже проанонсовані, коли вже почалася вакцинація, певним чином система обкатала себе, вже зараз, в принципі, зміна міністра не в мінус не зіграє, ні в особливий плюс. Якщо людина, яка прийде, зможе за декілька місяців розгорнути більш якісний менеджмент, тоді можемо побачити кращі результати. Так. Але прориву я би точно не очікував би зараз. Тому і Зеленському тут анонсувати на прес-конференції є мало що. А у питаннях того, що відбулося, скоріше за все, ми почуємо наступне. Мене так само, як і вас, обманювали з терміном. Я давав час, я такий, знаєте, милостивий государь, який давав час, який так само вислухав, ну, людина має себе проявити, і ми не могли зірвати і так далі. Але цьому мав настати край. І ми зараз змінюємо, і ви знаєте, от, скоріш за все, Ляшка ж будуть на це місце пророкують. Відповідно, скоріш за все, пролунає, що от Ляшко, людина, яка знає середини, систему, епідеміолог, тощо, і в принципі на це будуть з'їжджати. А дивіться, при всій повазі до пана Ляшка, а чому мені його не поважати? Але його пасаж про парки, пам'ятаєте? А чи не здається вам, що йому ще менше вірити будуть, ніж пану Степанову? От вийде пан Ляшко як міністр. Ну, гіпотетично його проголосували за нього, да, і призначили його міністром охорони здоров'я. І говорить пан Ляшко, от ми там робимо це задля того, задля того. Люди зразу, парків, сквери, да, психологічний вплив там якийсь там, чи психологічний маневр. Я певен, що це ж будуть згадувати йому по життю. Хто би це не був, і якщо пан Ляшко, то пан Ляшко навіть швидше візьме на себе рівну таку саму кількість негативу, як і Степана. Навіть швидше, можливо. Я не бачу зараз, і те, що я коментував пару місяців тому, коли казали про відставку міністра. Так. Новий, хто прийде, він має прийти з якоюсь великою перемогою. От має бути якийсь прорив, який запрограмований вже заздалегідь, і коли призначають нового міністра, він має прийти тижні за 2-3, сказати, от партія Pfizer там 5 мільйонів доз. Або, показати конкретику якусь, або, так? От вакцинація в 10 разів виросла. Або щось, якась має бути запрограмована перемога. Павло, інакше, будемо одразу динамічніше, тому що дуже ж багато ще до вас запитань, ще ж не лише ця тема. А інші ротації в Кабміні, там Криклія, пана ще там інших міністрів, це в контексті чого робиться? Чи це просто так, щоб пан Степанов не був, як кажуть, наодинці з ситуацією? Як ви вважаєте? Я не думаю, що це просто пакетом за кампанію. Ні. Очевидно, що Банкова вирішила посилити власні впливи в Кабміні, тому що Криклій і Петрашка є фактично
постатями, які прийшли плюс-мінус під час формування цього кабміну, який був елементом компромісу. Тобто вони не настільки свої, да, для Банкової? Ну, якщо я так думаю, що ті, хто приходять, по зовнішнім ознакам можуть бути більш лояльними до Банкової. А той же Кубраков – це велике будівництво. І це туди через кому третя тема, яку 100% буде Зеленський підіймати, як і цифровізацію під час прес-конференції. Як думаєте, щось буде сказано про київського міського голову пана Кличка? Я думаю, я багато чого читаю, там пішла просто масована атака. Ну там, вибачте, серйозна там така. Серйозна заруба зараз іде. Там заруба, так. І вибудовуються різні коаліції, і причому дуже неочікувані, коли Кличка певним чином добрим словом згадує Добкін і такі подібні конструкції, то зрозуміло, що Порошенко так само з'являється. А що, на вашу думку, і як так могло статися, що ніби така лояльність? Ви ж пам'ятаєте, коли Офіс Президента очолював пан Богдан? Це ж заруба ще була та, правда? Ну, коли звісно. Очолив Офіс Президента пан Єрмак, заруби просто жодної не було. Домовились, що ставили людей. Я знаю, рейтинги, так, абсолютно вірно говорите. Але, а що ж зараз таке? Офіс Президента та ж сама людина очолює. У Кличка тоді мав бути якийсь момент такий, який буде дратувати, да, Офіс Президента і Президента. Це, очевидно, може бути його рейтинг, да, майбутній там. А очевидно, він піде на президентські вибори. Ну очевидно. Як мінімум буде пробувати себе. Як мінімум буде намагатися, так, абсолютно. Його в чому рейтинги, фішка? В чому причина? Його рейтинги, наявність цих рейтингів, так. Вони ще там не зашкалюють, і на радарах вони не настільки значні, але вже є один елемент, який є значним. Угу. Направду, два. Перший – це широка впізнаваність. Мало людей в країні, які мають загальнонаціональну впізнаваність. Це вже є серйозний, колосальний ресурс на будь-яких виборах. Угу. А другий елемент – це низький антирейтинг. А якщо брати моделювання, то, направду, вибор – це дуже часто боротьба антирейтингів. Дивіться, відповідно, була є стеля... оця перевірка в комунальних підприємствах. Ми ж прекрасно з вами знаємо, що там є що перевіряти, правда? Звісно, а забудови Київ і так далі, завжди є теми. А я ж про що? Ну і перевірили. У пана Палатного, бачите, так от, теж. Ну, ми теж знаємо, що в кожного не все. Ланцюжок. Ну, я святих не знаю. Людей. Да. Там тобто... цілий ланцюжок людей на комунальних підприємствах, по яких, ну, я не знаю, я думаю, що там перша шафа зі скелетами закінчилася ще на початку 2000-х. Конституційного суду два роз'яснення було, що київським міським головою, вірніше, головою Київської міської державної адміністрації, президент указ відповідний, так би мовити, генерує, і може бути два роз'яснення. КСУ було тільки обраний київський міський голова. Тобто виходить так, що іншого за роз'ясненнями Конституційного суду не може бути голови КМДА, ніж київський міський голова. Але ж зараз хочуть, ну там інша там людина, який один з перших його заступників, який може бути можна головою КМДА. Да. Чотири юриста, і вони кожен вам скаже свою думку, і знайдуть кожен по одному, як мінімум, інструменту, як можна це обійти. Так, так. А це рішення Конституційного суду було до того, як ми повернулися до Конституції законної, яку фактично конституційним переворотом змінив Янукович. І, відповідно, це рішення Конституційного суду, воно відноситься до отого конституційного періоду. І ніби воно ж таке там і, відповідно, зараз сумнівне, потрібно так, перероз'яснення. Зрозуміло. Ну, і в будь-якому разі завжди може бути Конституційного суду, змінивши трішки формулювання і роз'яснити вже, як з іншого боку зайти, по-новій. А Конституційний суд у нас, він найконституційніший в світі, він може одне рішення так і інше. Ми розуміємо, що рулить процесом все ж таки Київська міська державна адміністрація. Ну, Київрада, звичайно, це да. Звісно, де київський міський голова є головою, да, Київради. Він мер, ну, київський міський голова, столичний міський голова. Але ж КМДА – це КМДА. Ухвалюється бюджет Київрадою, програми соціально-економічного розвитку, але розподіляєш то КМДА. Безумовно, і комунальні підприємства – це ж під КМДА, да, не під Київрадою. Цими ресурсами. Ну, там же ресурси, звичайно. В межах, які 2 мільярди євро. Рамки розставляються Радою, але бюджет. Тим не менш вони є розпорядник. Може таке бути, що буде і київський міський голова, і інша людина – голова КМДА? Ну, це катастрофічний сценарій, направду. Це дуже поганий сценарій, тому що це... А що ж залишається тоді Банкові, коли вони будуть відчувати? Я думаю, що Банкова йде на те, щоб обставити прапорцями Кличка і змусити до співпраці певні конструкції. Зараз, як співпраця мінімум, що мається на увазі? Мається на увазі певна нова конструкція конструктивних відносин. До цього ми бачили, там певні призначення були в оточенні Кличка, які пов'язують, зокрема, з Банковою. З тим, що розставили людей і таким чином забезпечили собі баланс влади. Зараз ситуація змінилася. Зеленський після цілої низки рішучих кроків трішки, як то кажуть, повітря в голову дало. І вирішили розширити свої впливи.
У Кличка так само змінився баланс розподілу сил і рейтингово, і по кон'юнктурі політичній. Відповідно, зараз це така собі ревізія конструкції, які вибудовувалися. Я просто не думаю, що зараз вдасться Кличка збити от повністю так, як там переломити через коліно, призначити когось. Призначити когось – це навпаки зробити його ганімим режимом, а це можливість наростити собі додаткових рейтингів. Так. А от така в'яло-текуча дискредитаційна кампанія, коли весь час обшуки проводять корупційні якісь скандали, когось посадять, хтось свідчення, можливо, дасть, ну, що так. Кличко був не тільки в темі, але й в долі в якихось речах. І це все може доволі серйозно бути. Пане Жан, я буквально, да. Шановні друзі, долучайтеся. Що ви думаєте взагалі про відставку міністра? Наскільки, на вашу думку, варто його було змінити? Де взагалі про сферу охорони здоров'я? Щось кажіть, що ви думаєте. Плюс, мінус, да все, що завгодно. Тут в нас абсолютно, ну не абсолютно, в нас така, знаєте, максимальна, так би мовити. Можливо, є медики, які дивляться зараз, да, не можуть сповісти, да. Що... 0800-217-762, будь ласка, долучайтеся коректно, але висловлюйте все, що ви думаєте. А дивіться, що каже «Європейська солідарність», що звалити на Степанова все не вийде, вимагаємо розслідування. Тобто, знову ж таки, пане Олеже, ми з вами неодноразово в будь-яких ефірах, в різних, я б так би сказав, в ефірах, частенько порушуємо тему от відповідальності. Тобто, ну що це за, вибачаєте, відповідальність, коли людина десь щось, ну, навіть і не змогла, з об'єктивних причин, з суб'єктивних причин, не допрацювала, заважали там, не знала, не змогла. І так, проголосували, і все, людина, дякую за роботу, і пішла собі кудись там, вибачте на слові, куди пішла, ну, з Верховної Ради і пішла. І списалось все погано і все нормально, хороше, да. Все докупи. Так теж воно якось несолідно, погодьтесь, правда? Звісно, на загалі це радянська традиція, коли хтось провинився і звільняють з роботи, і це достатньо покарання. Вибачте, таке покарання, так. Якщо для когось це просто мана небесна, має бути розслідувати. Тобто, ну, звичайно. Це виглядає не як покарання, а як навпаки зняття відповідальності. Так я ж кажу, це навпаки бонус якийсь такий. Дійсно, да? Дійсно мають бути розслідування, дійсно, а має бути політична відповідальність. Да, чим мені це загрожує? Звільнення? Але завжди виникає питання, а судді хто, слідство хто? В умовах, коли до цих органів рівень довіри низький в суспільстві, то будь-яке розслідування буде виглядати як політичне наздоганяння. Відповідно, ця людина одразу отримує для себе трибуну і майданчик, який дає опозиція і дають опоненти з тим, що да, приходь до нас тепер, критикуй владу. Він одразу це використовує, або вона, і таким чином фактично... Оратор. Є деякі передачі, де він залюбки бере участь. Одна там є така серйозна програма, в п'ятницю вона йде. От виходить пан Степанов на цю програму біля мікрофону, я думаю, дадуть йому можливість, да? І скаже, я створю політичну силу. А він такий, що ще і пояснить, чому, яка буде там ледь не ідеологія. Або доєднуюсь до якоїсь політичної сили, або яка зараз створюється з іншими. Ну, до тієї, яка створюється, ну, ми знаємо, там, очевидно, він не доєднається. Ну, я тільки натяк дав. Але, знову ж таки, бачите, як цікаво відбувається. Ніби період такий, да? Ну, вибори, тут така штука, знаєте, трах-бах, да і будуть вибори. Хоч всі говорять про те, що їх там не намічається. Але, тим не менше, створюються, ну, заяви йдуть про створення тих чи інших політичних партій. Їх і так там 364. А деяких лідерів партій, наскільки я знаю, ще й до НАЗК там викликають. Бо там, крім лідера, я знаю трьох лідерів, де крім лідера взагалі партії немає. Тобто заступника навіть немає. Але лідер партії є. Теж такі, навіщо нам такі, по-перше, партії, а по-друге, чому в такий період ніби непростий? Нам не створюються партії. А їм потрібні. Їм потрібні. Да, тому що, ну, вони, воно ясно, що вони їм продаються перед виборами. Так, їм-то там багато чого потрібно, а багато чого і не потрібно. Я міркую над тим, навіщо воно суспільству. Бо партія політична має ж відображати все ж таки, ну, має відображати, да, якісь чаяння суспільства. У нас із партій, які навіть існують, представлені в парламенті, якщо декілька назвати, які реально партії, то це вже буде комплімент. Там умовно в нас, взагалі, якщо так брати теоретичне визначення, то, мабуть, тільки «Свобода» і «Батьківщина» всі роки потрапляли взагалі під визначення дійсно партії. Ну, очевидно. Є ідеологія, принаймні. Партійний актив, машина, ідеологія і не одні вибори, які пройдені без І розгалуження там і представництв, да, регіональних осередків. Там. Ну, тобто, да, це ще можна сприймати це, як партія. Це здебільшого політичні проекти, які створюються під вибори, слоган, новий логотип, нова команда зі старих людей, які просто перетасовуються. Тому за цих обставин відбутися нормальним політичним партіям майже не вдавалося. Оце тільки, ну, дивіться, от я при всій повазі хочу зразу акцент зробити, щоб ніхто не подумав, що я там кудись там, знаєте, не туди. Мені абсолютно. Я знаю багатьох не знаю, але я як рівно віддалений, так і рівно наближений до цих всіх речей, да? У мене пієтету до цієї політики, от повірте, це я до глядачів, чим більше працюю, тим менше пієтету. Ну дивіться, от значить голос, да? Політична сила.
Значить, от таке, да, там щось там, хтось там відкоркувався, відпочкувався, там хтось там веде, значить, криза, да. Тут пан Притула провів свій з'їзд частини партії, тут лідер інший один вів за собою, потім зрозумів, що знову вдруге не туди він потрапив. Подекуди буває таке, що і вдруге люди потрапляють в, ну, в ті ж такі нюанси, але йому, найголовніше зрозуміло. Він чесно вийшов, да, на єдину від багатьох. Оце, да. Я не в тому місці, не в той може, час, от, і свою місію я вже, да, виконав. А от тепер я поставлю те запитання, щоб просто правильно зрозуміли, що я до цієї політичної сили ні плюс, ні мінус, ні дорівнює, ні кома. А чим взагалі політична партія «Голос» от може перед суспільством вийти і сказати, от ми от зробили те-то, те-то, те-то. От вони парламентська сила, да, фракція є в парламенті. Це ж парламентська сила, це ж круто. Да? Ну і? Я як не прочитаю, там частина партії, тут лідер інший, там іще, знаєте, таке враження, як там, в пінг-понг грають просто. Там є невелике, ну, невелике, там є, як для малої фракції, значні здобутки в плані законопроєктів, які приймалися, і в низці з них вони виступали ініціаторами, і дійсно вони стимулювали, зокрема, і по антикорупції, зокрема, і по синхронізації європейським законодавством, тому що там є здобутки. Інша справа, що вони всі для суспільства виглядають як проходящі. Тобто у «Голосу» немає... Ми, «Самопоміч», пам'ятаєте, теж така була, да, фракція? Так, багато хорошого зробили, нічого не запам'яталося. Абсолютно. І «Візьми і зроби», там і духовний там натхненник, там серйозна людина теж, там і все. Ну, іде воно все. Ніде. Ну, взяли і зробили. Все. Взяли і зробили. І на вибори вже не перевелися. Я думаю, що «Голос» плюс-мінус те саме зараз очікує, якщо не відбудеться якогось серйозного зламу всередині там якісного, тому що зараз розкол йде на дві лінії. Умовно кажучи, перша лінія – це ті, хто виступає, що партія має розвиватися і має вибудовувати свою ідеологію, йти тернистим шляхом, виставити списи в усі боки. Бачите, як цікаво ви говорите, да, партія має розвиватися і вибудовувати свою ідеологію. Тобто спочатку створюється партія, а потім вона має вибудовувати свою ідеологію. Я завжди вважав, що є ідеологія, навколо ідеології створюється партія. Знаєте, я не Ну, я знімаю, бо я подекуди... Я не дарма так сказав, знаєте, стара школа, да. Мало, заважає подекуди мені. Знаєте, мало хто знає, певний камінаут у вас в ефірі зараз відбувається в тому, що я мав певну дотичність до її створення на початку. І знаю багатьох людей всередині там. Так. І, направду, там з самого початку була родова травма закладена. Це частина людей, які є ідеалістами-романтиками, але при цьому з адекватною оцінкою політики, скажімо. Є друга частина, яка є раціональні цинніки, які так само не найгірші люди міста, скажімо, але тим не менш вони зі своїм підходом до політики, з точки зору того, що партія – це інструмент утримання, утримання і реалізації влади, а не ідей посередництвом влади. І от фактично цей конфлікт, він весь час там бурлів, і він вилився в цей розкол. Коли одна група після того, як пішов Вакарчук, який був цементуючим фактором, який арбітром був першим і другим крилом, які фактично ще під час виборчої кампанії вимальовувалися ці два крила. Так. А без цього все поплило в різні боки. І причому найцікавіше, що стало дивиною, я думаю, для тих, хто зараз почав цей процес перелому партії, структурування, зокрема Кіра Рудик, то, що ця частина команди, які хотіли встановити більш керовану, вертикальну, ієрархічну структуру, для них стало дивиною, що і частина команд на місцях так само поділилася майже порівно. Очікували, скоріш за все, що місцеві осередки приймуть сторону сильного, того, хто керує зараз, де-факто партійні ресурси. Так. А вийшло, що і на місцях це так само був гібрид і першого складу і типу політичних діячів і другого. Тому цей розкол, він є запрограмований ще заздалегідь до сьогодні. Можливо, він стане на силу партії, якщо вона дійсно з цього винесе собі уроки і зможе очиститися або в один, або в інший бік. Байдуже. Це може бути як команда раціональних циників, які будуть вступати в ситуативні коаліції, з цього будуть вижимати максимум позитиву. І так само може бути партія романтиків, які скажуть, жодних колаборацій, ми йдемо своїм шляхом і граємо вдовго. Але потрібно визначитися. Треба інакше це буде тягнутися. Пане Олеже, на закінчення, така тема, яку ми тут неодноразово обговорюємо в передачах, це, власне, центр створення, да, протидії дезінформації, взагалі суть дезінформації, природа дезінформації. Ну, от я дивлюсь, готуючись до нашої розмови, заява, знову ж таки, в цьому ж десь річищі,
пана Кулеби, ми не дозволимо дезінформації руйнувати свідомість українців. Ну, по-перше, треба визначити, що таке дезінформація, якось запобігти її поширенню, а потім вже, я так розумію, не дозволяти руйнувати свідомість. Наскільки це все реально і наскільки дезінформація, от на вашу думку, а ви прекрасно знаєте сферу медіа, да, от, популяризації тих чи інших там меседжів, наскільки дезінформація все ж таки, на вашу думку, руйнує свідомість, отак як цитувати міністра. Прошу, будь ласка, от саме руйнування свідомості, прошу, будь ласка. Направду, я погоджуюсь з тим, що вона руйнує, ну, руйнує свідомість, не зовсім коректна теза. Я розумію, воно так трошки, але да. Вона дійсно впливає дуже серйозно на свідомість і спотворює адекватне сприйняття людиною дійсності навколо себе. Тому що якщо пропаганда 20-го сторіччя, вона несла певну картину світу, і вона боялася сумніву. Так. Тому американська пропаганда боялася радянських медіа, які на Заході випускалися англійською, іншими мовами, французькою. А радянська пропаганда боялася американською, «Голос Америки», того, що забороняли слухати. То сьогоднішня пропаганда 21-го, постмодерна пропаганда, вона не боїться сумніву. Вона є сумнів. Вона вам говорить, розп'ятий хлопчик був. Ви кажете, ні. Кажете, о, так давайте до нас. Розкажіть нам, чому ні. А от Марія Івановна, вона каже, що був не хлопчик, а дівчинка. А Марія Івановна, давайте до нас. Марія Івановна каже, я бачила дівчинку. А Петр Васильович каже, взагалі не дівчинка і не хлопчик в трусиках, а взагалі без трусиків був. І розповідає свою правду. І вам кажуть, вибач, а чому ваша правда більш правда, ніж їх? Ви ж за баланс думок, ми ж за демократію. І таким чином сучасна пропаганда, розумієте, вона якщо Марія Івановна говорить, зламала. Я бачила хлопчика, а хлопчика не було, то це відверта брехня, маніпуляція і навіть не дезінформація. Це вже сказано, воно вже вплинуло, говорить, і воно вже стало фактом інформаційним. Ну, і відповідно, воно вже вплинуло, воно вже змотивувало людей, воно вже вплинуло на їх сприйняття. Далі, а Марія Івановна вже на Канарах, да, сприймає і стежить, як там в засобах масової інформації тема про хлопчика вже або пішла. Або її, правда? Вже ніхто більше не знає. Або з Канарів і не повернеться. Свідки праві, такої, да, брехні дуже часто, ну, нікому не потрібні. Тому точно, що точно, точно. А другий момент, вже якщо глибше на 30 секунд піти, то важливо не тільки, що було сказано, а й як. Тому що розіп'яти хлопчика забудуть. А слово «карателі», які розіп'яли, воно війде в лексикон. А «каральна операція», вона війде в лексикон. Таким чином, як кубики Лего, закидаються мислеформи, певні тези, назви, які потім стають вже данністю. Вони легалізуються посередництвом таких операцій. Значить, коли на рівні РНБО той же секретар говорить, що певні такі от і назви, там «Донбас», наприклад, да, краще «Ордло», говорити не варто, то це теж в чомусь логіка є, правда? От коли... Це правда, тому що, наприклад, однією з перших таких Донбас, спецоперацій, це було, да, Ордло, це Ордло. Це було закидання тези сепаратісти. Якщо в Україні в нас не було сепаратизму, для нас це все одно було новий неймінг. І воно було ні на Сході, ні в Криму, ніде. Ну, так. То в західному прорахуванні і сприйнятті сепаратисти – це хто? Баски, це Іра, Ірландія, тощо. Так, боротьба пригнічених народів супроти імперії, які їх пригнічували, знищували і так далі. Це почасту легітимна боротьба. За незалежність, по суті. Тих, хто має історію своєї мови, культури, відділятися та створювати свою державу. Діячів, століття цієї боротьби і так далі. Вибачте, ну, назвіть мені різницю між Луганською і Донецькою народною кухнею і мовою, і що ж посварило так братські народи, що між ними зараз митний контроль більше, ніж з Росією. І тоді я скажу про певний сепаратизм. Його не було ніколи і жодною підставою. Але оцей неймінг закинуто, і нам вже розповідають про самопроголошені республіки. Ну, так. Я завжди на міжнародній арені тролю наших, зокрема, і західних партнерів, коли кажу не self-proclamated, не самопроголошення, а Russia-proclamated, російсько-проголошення республіки. Тому що, направду, їх Росія проголосила, жодного іншого, ну, суб'єкту проголошення там проголосила, нема. Але так заяви з Кремля йдуть, що, мовляв, ніхто там в якийсь склад там брати ці самопроголошені республіки не збирається, але паспорти роздаються. І формується інша реальність, яка буде потім впливати і на фізичну реальність. І закидають ніби ті люди, які взяли російські паспорти, ніби їм буде можливість і на виборах в Думу голосувати. Розумієте, що творять? Тут завдання для нашої дипломатії, щоб якомога більше країн доєдналися до нас і не визнали російський парламент, який буде обраний з виборами на пунктуру. Якщо там хоча б одна дільниця відкриється, має створити ситуацію, коли весь російський парламент, ця дума, має бути нелегітимним. Не визнавати жодного з парламентарів, які обралися. Ну, на міжнародних майданчиках, тощо і так далі. Визнають, а ж, бачите, в Криму, я вважаю, що це наша була велика поразка і не допрацювали, і, скоріш за все, просто пізно спохватилися з розумінням того, що можна до цього полювати, знайшли підґрунтя. І якщо завершити цю тему і поставити крапку в ній по Кулебі, я думаю, що заява цілком легітимна, мене єдине, що в ній коробить. І це не в мінус пану Кулебу. Це стереотипна історія, яка в нас існує у багатьох і залишається. Це
ми їм не дамо знищувати чи знищувати свідомість їх, українців. І оце от нерозуміння, що потрібно направду займатися суспільством і українцями, щоб вони самі могли протидіяти і не ставали уразливими, протидіяти через створення стійкості і опірності. Є таке слово хороше – опірності до впливів пропаганди в суспільстві. А не заважати їм впливати, забороняти і так далі. Це старий підхід. Він так само може бути діяти. А що б ми порадили нашим би глядачам, зокрема, щоб оця опірність, стійкість була в них більшою, щоб вони, ну як сказати, відпрацьовували в собі, щоб вони були більш стійкими до інформації загалом. Краще сумніватися, правда? Перевіряти. І не вірити на слово, правда? Як мінімум перевіряйте інформацію. Так. Декілька джерел. Раз. Два. Якщо інформація емоційно заряджена, ви знаходите слова емоційні, одразу викидаєте цю інформацію, або викидаєте ці слова емоційні і дивіться, а що ж там є реально, про що ви сказали, і знову ж таки перевіряєте цей факт. І третє, дивіться джерело, з якого отримано інформацію. Чи є підтвердження, чи верифіковане джерело, чи воно є авторитетним. Бо дуже часто створюється фейкова інформація на фейковому сайті, потім вона тиражується відомими медіа, запускається, і потім ти не можеш знайти, звідки вона пішла. А, до речі, після фейкового сайту запускається непоганими ще й медіа, правда? Тому потрібно знайти перше джерело. І дивляться не на той перше джерело, так би мовити, правда, фейковий сайт, а на це медіа. Якщо ви не можете знайти перше джерело, то навіть найповажніший сайт все одно цю новину викреслюйте. Вони так само могли стати інструментом по впливу і могли помилитися або свідомо зробити цю маніпуляцію. Пане Олеже, будуть дочасні вибори до парламенту? Шанси дочасних виборів будуть зростати до осені. Чи вони зараз вони не відбудуться? Тобто осінню буде зрозуміло, ну, більш, так би мовити, є всередині навіть влади дві групи, які сперечаються в цьому. Одна говорить, що Зеленському вигідно провести вибори, інша – ні. Я думаю, це буде визначатися під осінь, коли ми побачимо і економічну ситуацію в країні, і коли побачимо, наскільки Зеленському вдається працювати з власним Кабміном і утримувати єдність всередині власної фракції. Пане Олеже, тисну вам руку. Я щиро дякую, що ви буваєте. Завжди дуже з вами цікаво. Політолог Олег Саакян був нашим гостем. Шановні друзі, це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко, це телеканал «Еко-ТВ». Ми продовжимо.